Під язичок. Під язичок. Там. Під коридорчик. У жителя села Іванківці Хмельницького району Анатолія Шарги підвищений артеріальний тиск. Це, за словами лікарки сімейної медицини Ірини Горобець, часте явище серед пацієнтів. І гіпертонії підвищилися, і підвищилися больові синдроми радикуліти, радикулопатії. Так само підвищилась тривожність, порушення сну, такі тривожно-депресивні розлади в пацієнтів. Ірина Горобець перевіряє, чи нормалізувався тиск в Анатолії Шарги після прийому ліків. Таблеточка почала діяти. Зараз приходите додому, відпочиваєте, спокій, нічого не робите, зрозуміло. Сьогодні в Іванківцях, зі слів начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міськради Бориса Ткача, працює медична консультативна бригада. Ми виїжджаємо в села, де практично немає ні амбулаторії сімейного лікаря, тобто є якийсь медичний пункт. Лікарка сімейної медицини Ірина Горобець розповідає, що роблять на огляді. Поряд з тим, що ми проводимо забір крові, проводимо ЕКГ, у нас є огляд гінеколога на гінекологічному кріслі, а також є УЗД органів малого тазу. Так, щоб були якісь там виділення кровяності, нічого такого немає, ні? Лікар ультразвукової діагностики Хмельницького міського перинатального центру Віктор Бориско оглядає жительок Іванківців, які прийшли на прийом. Додатки ваші маленькі, не збільшені. Раз так на сьогоднішній день, то все добре. Сьогодні прийшла на огляд до сімейного, тому що в мене діабет. А прийшла сьогодні такий медогляд. У половини з оглянутих жінок, за словами лікаря Віктора Борицька, є патології матки. Знайдені міоми, також знайдені в одної пацієнтки кісти яєчників. От, завдяки ультразвуковому обстеженню лікарю, акушеро-гінекологу, також легше встановити діагноз і призначити вже правильне лікування. Попередити онкологію – така першочергова мета профілактичного огляду, каже лікарка-акушер-гінеколог Хмельницького міського перинатального центру Оксана Білик. Беремо аналізи на цитологію, рідину цитологію по потребі. Аналізи виділень, даємо рекомендації жінкам, можливо, на мамографію даємо направлення, можливо, їм ще треба буде в подальшому обстежитись. Як виникла ідея створення виїзних консультативних бригад, розповів начальник управління охорони здоров'я міськради Борис Ткач. Перебрали цю ініціативу в наших волинських колег. Вони точно така сама бригада вже працює ще з минулого року. Був в Луцьку, ознайомився з їхньою роботою, сподобалось, запровадили в нас. За словами Бориса Ткача, медичні консультативні бригади поїдуть до усіх сіл, у яких є така потреба. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська. Суспільне новини, Хмельниччина.